Фестиваль Хрестового міста «Вгору серця» вп'яте в Івано-Франківську. Серед запланованих заходів – травнева автомото, велопроща. Вона відбулась уже вдруге. А ось міську ратушу заполонили ангели. Тут виставлено понад 200 дитячих картин на сакральну тематику «Для Бога творимо найкраще». Їх малювали діти з усіх куточків України та за кордону. Митець Єрема Стецик переконаний – це новий тип ікони. На наступний рік у нас планується такий самий проект. То щоб в цьому проєкті взяли участь більше наших франківських, західноукраїнських, галицьких якихось таких картинок. Бо зараз є все-таки переважна більшість – це є гості. Валерій Твердохліб лікує ікони. Реставратор каже, цими творами діти ламають стереотипи. Тут жодної техніки чи художньої манери, але у кожного своє бачення. Утім, усі картини індивідуальні. Кожна дитина, вона ж є, розумієте, ця душа, вона наскільки чиста і наскільки вона відкрита. І ці твори, вони є всі неповторні, вони є всі мистецькі, вони всі є творчі, тому що жодного твору ви не побачите там якихось плагіатів, дублювань, тобто наскільки оці серця відкриті. З Івано-Франківська дитяча сакральна виставка подорожуватиме містами України. Християнський фестиваль уже традиційний для міста і має різнопланову тематичну програму. Авто, мото, велопробіг, який відбувався у вівторок, це також і християнський День християнських хорів молодіжних, який буде відбуватися у суботу 5 травня. Також і сам естрадний день, який буде відбуватися на Майдані Шептицького 6 травня тут у нас в місті Івано-Франківську. Ще одним творчим експериментом фестивалю «Вгору серця» стане конкурс хорової пісні. 16 дитячих, молодіжних колективів та самодіяльних ансамблів з усього Прикарпаття стануть головними учасниками дійства. У заключний фестивальний день відбуватиметься гала-концерт на площі Шептицького. Відкриватиме усе це дійство глава УГКЦ Блаженніший Святослав Шепчук. Ірина Тимчишин, Владислав Васильчук. Новини на Вежі.